Товаришу сержант, час зв'язку. Викликай. Я ущелина 3, як чуєте? 5 балів. Перебуваємо у квадраті В-12, все. Зрозумів вас. У сусідів як справи? Все гаразд, що для нас? Вас зрозумів. Можливий варіант 2. Що це? Где-то на конце ты собрал ее на камнях из рассветной росы, и змея блеснет чешуёю на солнце вдоль контрольной скользя полосы. Мы разделим глоток, а флягу завинтим и спрячем. Я надеюсь на друга, как птица на синюю твердь. Тут слезятся глаза, если ветром пустыни горячим поднимается пыль и змеится, как белая смерть. Ночь еще 2 часа с небольшим продлится. Птицу спугнут во тьме чужие шаги. Тюльпаны, тюльпаны на южной границе, и горы суровы, как долг высоки. Прошу вас, он уже летит. На 7-й знаєте, що ми спочатку до вас? Так точно, товаришу підполковник, на нас чекають. Так. Прошу до машини. Тут поруч, пройдемося. Ходити слід більше, товаришу капітан. Рух – це життя. Товаришу капітан, дозвольте речі. Будь ласка. Хай щастить. До побачення. Свято на нас чекають. Не поминайте лихом. І ще одна жертва нашого побуту. До чого тут жертва? Щось у них не зв'язалося.
старший лейтенант із загону явно оком накинув на дружину, дружину нашого Єгорова. Вони з Москви ще знайомі? Наш Єгоров разом зі старшим лейтенантом в одному училищі навчалися, а Свєтка до них на танці бігала. А де цей фінансист? Весь час плутався під ногами, коли та й коли полетимо. А коли треба, зник. Я тут, товаришу підполковник. А ось веде, ви ще на мою шию. Але я спочатку на сьому лечу. Так і мені ж на сьому, тому вас і тримаюся. Товариш підполковник! Рушайте, рушайте. Ну, от іще один пасажир. Не вертоліт, а маршрутне таксі. А вона ж могла дочекатися іншої нагоди. Товариш підполковник, я вам доповідав. У неї квиток на вечірні літаки з Ашхабада. Ну? Ну, а машину з цієї нагоди ганяти ви ж... Так, але я спочатку на сьому лечу. А це дружина вашого заступника, Єгоров, здається. Колишня. Колишня дружина. Всього 2 роки одружені. Розлучаються вони. Сам Єгоров узимку прибув на заставу, а вона місяці 4. І от фінал. Ясно. Столична штучка. Наших труднощів злякалася. Чуже серце, темний ліс. А Єгоров чому в машині сидить? Теж летить? А він лише проведе дружину до аеропорту і назад. Проведе? Колишню? Ліберал ви, товаришу капітан. Так точно. А як їх слід на першому році тримати? Він же щойно з училища. Товаришу капітан, вас. Слухаю, Атабаєв. Так. Так. Зрозуміло. А ось, бачу, бачу, їде вже. Добре. Ну що ще, доповідайте. І ще один пасажир до Ашхабада. Як? Ось, вже їде. Ви це серйозно, товаришу капітан? І як я зрозумів, ви дали згоду? Товаришу підполковник, ви тут старше, ви можете відмовити. Та у нас в горах не заведено відмовляти місцевим. Так. Не було ще такого випадку. Товаришу капітан! Товаришу капітан! Мурат Сапарович! Мурат Сапарович! Салам алейкум, Мурат Сапарович! Алейкум асалам! Щойно отримали телефонограму з Москви. Так, так, заспокойтеся, я знаю. Ось, познайомтеся, підполковник приїхав. Салам алейкум. Із округа. Салам алейкум. Товаришу підполковник, біда. Яка ще біда? Що, у вас особисто біда? Так, і в мене особисто. Біда всього селища. Терміново, завтра чекає Москва. Так, але я спочатку на сьому лечу. Отже, можна. Дякую. Зняли камінь серця. Ну, все, все. Ну, дякую. Добре, добре. Негайте дякую. Часу, сідайте у вертоліт. Мені не треба, їй треба. Зараз. Товаришу підполковник, зараз. Товаришу капітан? Так. Знову жінка? Все гаразд, Анагуль, летимо. Все гаразд, бабусю, летимо. Я домовився з підполковником, він бере тебе з собою. Ходімо. А скрипку не забув. Ось вона. Дякую, товаришу підполковник. Прошу, прошу. Салам алейкум. Салам алейкум. Добрий день. Ну, це вже занадто. Дитина. А біда з ким? Тепер вже немає біди. Ви своїм мудрим наказом, товаришу підполковник, вирішили всі питання. Товаришу підполковник, це Жанагуль Алієва, відомий в республіці Мундеркінд. В Ашгабаді у спеціалізованій музичній школі навчається. А тут у бабусі відпочивала. І от сьогодні термінова телеграма з Москви прибути на міжнародний Але конкурс. Але ж я спочатку на сьому лечу. На сьому. Дозвольте. А оце от навіщо? Це подарунок в Ашгабад. Батькові Анагуль. Шановний Кірі Бобоєвич полюбляє сам особисто готувати шашлик. Товаришу капітан, товаришу підполковник, тут ви старші, ви можете дати команду. Усе. Летимо. Товаришу підполковник. Так. Надійшла команда оглянути один квадрат. Необхідно змінити курс. Щось трапилось? Ану так. Прикордонний наряд не вийшов на зв'язок. Тоді дійте, як заведено. Так, так, добре. Попередьте офіцерів. Ясно.
Он! Он вони! Бачите? Група людей 10 розбігаються по схилу! Віталій, зв'язуйся з загоном, повідом квадрат. Каштан, каштан, я чайка 20. Каштан, каштан, я чайка. Що таке? Аварія? Нас підбили! Як? Над нашою територією? Чи ми збилися з курсу? Всім триматися, сядемо нормально. Товаришу підполковник, стрибайте. Тут ще жінка і дитина. Давайте чимдуж сюди. Біжи у той тунель. Ну що іще? Але ж там скрипка. Скрипка, тримай, біжи, біжи. Стрибайте. Біжіть, біжіть. Біжіть. Відходьте подалі. Біжіть. Хочеш. Стій! Куди ти? Там же командир. Штурман. А чорт. Тримайте! Тримаєш його? Та що ж вони копаються? Зараз же рвоне. Допоможіть же! Живий! Живий! Там іще штурман. А портфель не заважає? Ні, дуже зручно. Що, не було де кинути? А, мій портфель, де хочу, там і тримаю. Допоможіть. Тримай один. Тримаю! Він же не дихає. Не залишати ж там. А чорт! Лягай! Живий! Що зі мною станеться? А от шашлик дійсно мало не виправився. Не тягати ж його тепер весь час на собі. Вставай! Давай, давай. Товаришу прапорше, що ви прикипіли до цього портфеля? Товаришу лейтенант, у вас учора платня була? Ви той самий уславлений старший прапорщик, що розвозить на застави гроші? Ну, не такий вже уславлений. Відомий, так. Калінушкін, Жора. Єгоров. Здрав'я бажаю. У вас і зараз там гроші? 3216 карбованців, 48 копійок. Чому не можна було поховати їх по-людському? По-людському вдома поховають. І з оркестром, і з салютом. А це поки що від зверини. Вертоліт прилетить, заберемо із собою. От-от, отаке от і нам буде. Що? Нічого не залишиться, лише папірець. При виконанні завдання. Все, товаришу підполковник. Треба йти. Як іти? Куди? Нас же шукатимуть саме тут. Тут нас шукатимуть не тільки наші. Ми ж бачили їх.
Один вичимить мав базуку. Вони прийдуть сюди переконатися, чи не залишили живих. Ви мене дивуєте, товаришу лейтенант. Хвилиночку. О, чорт. Ми ж не просто зазнали аварії. Ми на службі. А ви фактично пропонуєте ухилитися від зустрічі з порушниками. Що з вами? Вам погано? Нічого, нічого. Минеться. Буває. Отже, не варто панікувати, товаришу лейтенант. Не варто. Це не просто порушники, товаришу підполковник. Збитий вертоліт – не жарти. Якщо вони мають базуку, автомати, ми бачили в кожного. А у нас? Товариші, у кого є зброя? У мене. І у мене. От іще, командира. А штурман не мав зброї. Єгоров? Ще й мій. А у вас, товаришу підполковник? А чому, власне, я маю бути при зброї? Я нічого не вимагаю. Виходить, 4 пістолети. І з цим воюватимемо? Серед нас жінка і дитина. Ми не маємо права йти на ризик. Так, так. Гаразд, це головне, ваша правда. Треба йти. Але куди? Я пам'ятаю це місце за картою. Вирушаємо на південь. До кордону. Товаришу прапорщик. Гаразд. Втомилися? Перепочинок? Ні-ні, вперед. Я хотів у вас спитати. Маю до вас питання. Чому ви не носите планки орденські? Адже цього вимагає форма. У мене колодка на кітелі. Щось я вчора на заставі не помітив. Форму слід поважати. Не поважаєш форму, не поважаєш службу. А не поважаєш службу, то не служи. У вас же червоної зірки і за відвагу. Ви ж проходили строкову у нашій маневровій мобільній групі в Афганістані. Чи не так? Так точно. Я ж кадровик. А ви не знали, що я кадровик? А я вас знав ще задовго до вашого прибуття в округ. Лише вчора не второпав, який такий Єгоров. Дуже вже розповсюджене прізвище. О, може, все ж таки перепочинок? Ну що, вам краще? Дякую. Світлана, попросіть усіх підійти. Угу. Товариші, ось уже 28 хвилин ми діємо як єдина група. І як люди військові, розуміємо, що в даному разі хтось має взяти на себе обов'язки командира. Ну, за званням, за посадою, мав би бути я. Але наразі я не в формі. Так-так, не побоюся цього слова. Не в формі. Серед нас є офіцери з загону. Свого часу він був тут заступником коменданта ділянки. Йому, як то кажуть, і карти в руки. Але, зваживши усі за та проти, я вирішив довірити свою долю і ваше життя лейтенанту Єгорову. Тим паче, весь цей час він командує нами. Ви зрозуміли мене, товаришу лейтенант? Приймайте командування. Товаришу лейтенант, як належить відповідати? Єсть прийнято командування. Оце вже інша річ. Я таки сяду. Втомився.
товарищи. Что такое? Лягай! Лягай! Что сталося? Лягай! Лягай! Что сталося? Живий? Здається, він просто спить. Все ясно. Снодійний укол. І призначався вам. А чому мені? Вам, як старшому за званням. Ні-ні, не підводьтесь. Нікому не підводитись. Калинушкін, за мною. Єсть. Ну що? Он він. Лівіше у тієї брили пальців на два. Один? Наче сам. Залишаєтесь за старшого. Єсть. Де ви? Скільки вас? Мета озброєння! Наркотики. Значна партія. Тут, на нашій території, у них щось на зразок перевальної бази. Затриманий стверджує, що товару там на мільйон доларів. Зважаючи на озброєння, на виняткову зухвалість групи, схоже, що так і є. І що? Ви йому вірите? Я вірю. Він найманець професіонал. Да поки озброєний воює, виб'ють зброю полонений. Йому нема сенсу зберігати таємницю. Гаразд. Ну і як ви плануєте діяти далі? Ми вийшли на шлях до можливого відходу. Затриманий підтверджує моє припущення. Вони прийшли сюди і підуть тим самим шляхом. Через чортову щелину. Он воно. Коло самозрізу води. Ви гадаєте, перекрити їм шлях краще отут? Звичайно. До мого повернення у засідці будете вдвох. Ви і старший прапорщик. Впоруйтесь. Ну, а ви? А я піду пошукаю їхню комору. Затриманий дав орієнтири. Там наші хлопці. Прикордонний наряд. Вони живі. Їх утримують заручниками. Визволю хлопців, візьмемо зброю, яка є, і до вас на підтримку. А це для посилення засідки. А як же ви? Мені краще без зброї. У горах так спокійніше. Гучна луна. Найголовніше для нас – не виявити себе завчасно. І останнє. Хай там що, слід убезпечити дівчину та Світлану Іванівну. Єгоров?
Може, не варто так багато про мене? Тут є про кого піклуватись. Я пам'ятаю за картою, десь тут має бути печера. Вон вона там вище. Зазвичай наряди там ховаються від негоди. До речі, там має бути Єнзе. Оце добре. Саме на часі перекус. Товаришу прапорщик, жарти не на часі. Товаришу старший лейтенант. Так, так. Можете взяти на себе виконання цього завдання? Відвести дівчинку та Світлану Іванівну до печери. Ну, якщо товариш лейтенант віддасть такий наказ. Де я? Я що, спав? Помалу, помалу. Вам потім усе пояснять. Як ви? Все гаразд. Ну от, все гаразд. Вибирай. М'ясо тушковане, молоко згущене. Ось, прошу, риба. Ну що, відкривати? А як же вони? Ми їм потім віднесемо. Ой, а можна я одразу віднесу? Я пам'ятаю дорогу. Виключено. Звідсіля ні кроку. Послухай, приберіть кудись у печеру цю животину, вона починає мене дратувати. І взагалі нас демаскує. Красиво. Дуже. Лише тут починаєш розуміти, що таке дика природа. Я запалю. Кури. Не самохідь проймають філософські думки про нескінченні світи, про скінчені життя. Якими ж нікчемними та пустими постають перед цією величчю всі наші пристрасті, болі, образи. Так само було і тисячі років тому, так і буде. А ми метушимося, псуємо одне одному нерви, страждаємо. Смієшся? Ні. Милуюся та не природою, а тобою. Я лише частина природи, Гено. Тож ти милуєшся тільки частиною. Я серйозно. Я згадую останній курс, Москву, все, що було між нами. А нічого й не було між нами, Гено? Так, було. Не було? Було. Не було? Було, я сказав. Старший лейтенанте, не захоплюйтесь, ми не самі. Прошу. Тоді будемо самі. Тетя Свєто, куди ви? Лейтенант Єгоров сказав, щоб далеко ніхто від печери не відходив. Послухай, дівчинко, мені не подобається, коли маленькі зауважують дорослим. Але ж лейтенант Єгоров сказав, щоб ніхто... Тут нема лейтенанта Єгорова. Тут я старший. І я вирішую, що можна, а чого не можна. Второпала. Справді, Нагуль, я не дружина тепер лейтенанта Єгорова і не його підлегла. І як вільна жінка, маю право на будь-які вчинки. Ходімо, старший лейтенант. Прошу. Контрабанда тут? У геть безлюдному місті? Для чого і для кого? Дружина прикордонника мала б знати. Перепрошую, колишня. А про стик трьох кордонів ти чула? Ні. Так от, із однієї сусідньої держави до іншої сусідньої так просто не пройти. У них там льодовики і вершини, а у нас тишки, ташки співають, будь ласка. От вони й намагаються пройти через нас транзитом. Якщо вдається, виходить, що ми сприяємо розповсюдженню наркотиків. Тепер зрозуміла? Тепер зрозуміла. Що це ми все про справи, про справи? Давай без цього, семичасний. Добре. Давай без цього. Я невдовзі у Москву переїду. Телефон у вас той же? Той же? А пам'ятати його не варто. Чому ж це не варто? Не могла ти забути всього, що було. Не могла. Як дізнався, що ти на заставу приїдеш, вирішив, що це доля. Я всі ці місяці шукав приводу вирватися на вашу заставу. Не могла ти забути всього, що було між нами. Не було у нас нічого і нічого не буде. Зачекай, ти до Москви чого їдеш? Переводять? Я подав рапорт про звільнення. Із війська? Остаточно. Оце поворот. А не відпустять? А не відпустять, є певний спосіб. Напитися і потрапити на очі начальству. І куди вони дінуться? Ну, якщо ти справді... Направду, чорт забирай.
Хлопці пишуть, телефонують. Зараз такі справи можна робити. Гроші самі до рук пливуть. У нас один недоумок був, другу машину міняю. Оце життя. А я тут обуваюся. Тринкаю найкращі роки за копійки. Молодий, красивий, сильний парубок казав. Уявляєш? Вся країна спить, а я на чатах. До біса. Дурний був, усі так казали. Нехай на чатах стоятимуть інші? От інші нехай стоять на чатах, якщо кортить. Лейтенант Єгоров, наприклад. Саме лейтенант Єгоров? Нехай чатує. Ти сама теж не витримала, його залишаєш? Не хочеш втрачати найкращі роки? Ми з тобою одним миром мазані. Брешеш, Гено. Не одним. Це ти тепер виправдовуєшся перед собою, переді мною за свою зраду. Ні, Боже збав, я маю на думці зраду своєї мрії, своїх ідеалів. Ти прагнеш бути сучасним. А я... Нічого ти не второпав. Це не я кидаю його, це він. Він просто виявився іншим. І ми просто розлучаємося. Руки. Я зараз. Біжи, мерщій, а як же ви? Біжи, біжи, скоріше, давай, до наших. Стой! За ней, быстро! Садись. И ты. Сидеть. Це ти мені сказав? Навіщо ти їх кликала? Навіщо попередила дівчину? Навіщо? Треба робити так, як ти. Треба змиритися, не треба лізти в герої, не треба. Треба чекати, розумієш? Чого?
Поки нас звільнять, нас обов'язково звільнять, от побачиш. Хто? Лейтенант Єгоров? Там щось трапилось. Де? На горі, де печера. Так, так. Дівчинка біжить до нас. За нею хтось женеться. Поглянь на нього. Товаришу прапорщик, портфель залишіть. Як тебе? Що? Впорався, гад. З дитиною. Впорався. От пахлаван. От батир. Ну? Що ти, га? Анагуль? Ну, гад. Якщо вона зараз не отямиться, я ж тебе в землю вжену. Оцим от твоїм автоматом. Наскрізь пройдеш. Ну, дорогенька. Ну, о. Калинушкін. Ах ти моя гарненька. Що там у вас трапилося, га? Все гаразд, я тут. Де Світлана Іванівна? Де старший лейтенант? Кунг-фу. Ну, давай. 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 А то дивись. Може, краще не треба? Може, досить? Ти ж порушник кордону. Здавайся і все. Ніндзя. Капідакський чи каракумський, але ніндзя. Ну що? А тепер все кинемо і гасатимемо горами? Боляче? Так, це по-нашому, по-полтавськи. Що, не знав, що я з Полтави? По-вашому? Теж вражає. Ха-ха!
Це не для тебе. Це казенне. Калинушкин! Моя ти гарненька. Зачекай, Нагуля. Зачекай, маленька. Чорт. Калинушки нось. Ага. А ось іще. Дякую. Він встає. Не вгамувався парубок. Ну. Досить. Досить. А? Казав же я тобі. Головне вчасно зупинитися. О, ні-ні-ні, Нагуль. Я хочу побачити. Нема що там дивитися. Дядько впав. Припхався, не дочекався. Як казав наш старшина, саме вас нам і бракувало. І ще одна поява. А у вас що сталося? Товариш підполковник наказав іти на допомогу. Вважайте, що вже допомогли. Це ви його так, зі скелі? Управно. Хіба це я? Та він сам. Прийом у них є такий у ніндзя. Двома ногами вперед. Я лише голову прибрав. Правда, вчасно. Вперед. Більше нічого. Це все, що лишилося. Пішли. Але куди пішли? Пішли. Він що, дурний чи що? Що в нього? Заціпило? Дівчинка щезла. Напарник не повернувся. Як так? Може, він взагалі собачив? Чим це скінчилося? Ні, він жене наших до свого табору. Все, не гаємо часу. Беріть оце все і несіть униз. Я табір, Єгорову на підмогу. Він же нічого не знає про довгого. Чекайте нас. Найголовніше – убезпечити дівчинку. Придумайте, куди її сховати. Раптом щось там почнеться. Віддаватимете скрипку, скажете, особисто від Калинушкина. І бережіть портфель. Ви ще про це турбуєтесь? Ви ж розписку взяли. Так, товариш підполковник розписку написав, а гроші не полічив. А гроші порядок люблять. Так говорив ваш старшина. Так казав Начфін. А він для нас Бог і цар. Ну все. Thank you.
Привіт. Живі? Дивись, наші. Шураві, стоять! Руки за голову! Ну! От так. Вперед! Вперед! Руки! Руки за спину! Повыше, ну! Спокойно! Ось тобі і ха-ха. А ви боялися? Давай, давай. Быстрее, ну! Шевелись. Садись. Садись. Сидеть. А вот это так склад. Это ж сколько ходок треба было сделать, чтобы его заповнити? Можете палити, хлопці. Дякую. Пали. Я не палю. Зовсім? Так. Молодця. Стоять! Не двигаться! Назад! Руки за голову! Руки за голову, лейтенант! Ну! Ох, мої рідненькі, живі. Прапорщик, ну, розв'яжіть. Ні-ні. Розв'яжіть. Зараз, зараз. Там наші. І з ними цей бандит. Швидше. Розв'язать пленного. Розв'язать. Розв'яжи, але не поспішай. Виконуйте наказ, товаришу сержант. Ех, товаришу лейтенант. Спокійно, хлопці. Прапорщик в нього за спиною, а він нічого не знає. Лягай! Стояти! Товаришу прапорщик, нормально? Як я піймався? Прийомчик вже простий. Стіга! Так, чекайте, Калинушкін! Опікуйтесь цим, я того візьму. Єсть! Стій! Стій, гад! Стой! Стой, я сказав! Автомат! Сюда! Автомат! Сюда! Ну? Шрамы украшают мужчин, но не женщин. Доброе!
Твоя взяла. Там лишився один набій. Це ти, якби Калинушки нас розв'язав. Ну, Єгоров, це вже занадто. За один день двічі отримую свободу з твоїх рук. Не пам'ятаю першого випадку. А вранці? Перед вертольотом ти підписав заяву про розлучення? А-а-а. Було таке. До речі, ця заява згоріла разом із сумочкою та вертольотом. Нічого. Папір знайдемо, ти напишеш. Я підпишу. Що мені в тобі подобається, Єгоров? Так це солдатська безпосередність. Простота, затятість. Завзятість. Єгоров, він тікає. Він тікає, Єгоров. Одат. Стій! Стій, чорт вусатий! Кинь! Кинь, тобі кажу! Стій, Гено!
Дай я його. Стій! Дай я його, гада, покладу. Припини, Гено. Якби ти знав, який стій! Він гад. Він з Волота знущався своєї дружини. Віддай автомат. Гено, дай я його, гада, припини. Покладу. Єгоре! Дай я його, гада, покладу. Я припини! Гей! Добре, добре. Старшого за званням. Під суд підеш, під трибунал, сволото! Гад. Стій! Стій, тобі кажуть. Зупинись же. Куди біг? Там же наші. Смуга, система. Тобі туди треба було. Кордон там. Все гаразд, товариш лейтенант. Ваше завдання виконано. Ви не поранені? Йди до наших Георгію. Ведіть усіх сюди і в темпі. Товар тут. Покупці прийдуть сюди. Поласуєте? Ну що ви? Там цього добра, за моїми розрахунками, на кілька мільйонів. Все це зібрано за кілька переходів. Чекали поважного покупця. А ви вважаєте, що покупець із сусідньої держави? Певна річ. Лише цим і можна пояснити їхнє зухвальство. Так, так. Навряд чи вони погодяться з втратою такого багатства. Звичайно. І чекати їх треба отут. Я не вірю у твою шляхетність. Що? Ти все одно їм розкажеш. А ти хочеш усе життя залежати від мого мовчання? Ти був гоноровим, Гено. Дякую. Їх тренувати треба. Я розумію, грай. Анагуль, з тренуванням доведеться зачекати. Де маскується нас? Товаришу сержант! Все, час. Висувайтеся на свої позиції. І стріляти ощадливо. Це весь боєзапас. Вперед. Є. Слухаюсь. Так. 13, 14, 19. Так заведено. А от товариш підполковник розписку дав, а гроші не порахував. А мені так. Так не можна. Така моя доля. Це не доля. А натура у вас така, товаришу прапорщик. Бюрократична. І натура. І ще наш старшина казав, що натура від Бога, а все інше від тата з мамою. На все відповідь є. Все. Як в банку. Дякую. Дякую. Розписочку слід повернути, товариш прапорщик. Зараз, зараз. О, до речі, щодо розписочки, як, га? Хвилиночку. Ага. Ну от, розписки нема. Та ні, є, є. Зрозуміло, є. Вертайте грошики. Ні, так не буде. Раз розписки нема, віддавати гроші не маєте права. А, ось воно, є. Ти ба знайшов. Будь ласка. Так, розписка. Наче підпис мій ось. Вона зараз наче ні до чого. Не знаю, чи на пам'яті її залишити,
Чи порвати? Рвіть. Так? Товариша лейтенант, там старший лейтенант. Ну, нічого, нічого. Ну, вдарив я його. Вдарив, але ж було за що? І через це стрілятися? Та ні, це я винна. Він боявся, що я... Він не хотів, щоб ви дізналися, аби будь-хто дізнався. Що сталося? Чого він боявся? Немає значення. Тепер це не має жодного значення. Господи. Господи, що тепер взагалі має значення? Они увидели нас. Огонь по площадке. Ой, назад, Анагуль. Це поки що квіточки, так би мовити, тиснуть на психіку. Коливання повітря. Треба перейти дівчинку Світлану. Так. Іван Лук'янович, візьми це на себе. Ясно, ясно. Вон там гірок. Там можна піднятися нагору, сховатися, перечекати. Зрозумів. Візьміть на підмогу бортехніка. А як же ви? Товаришу капітан! Товаришу капітан, поступайте в розпорядження товариша підполковника. Дійте. А як же ви? Йдіть вже! А? Вони гранатомет. Зараз просуватимуть майданчик. Йдіть. Світлану Іванівну, Анагуль, за мною. Єгоров, справді, я можу допомогти. Ти ж знаєш, я добре стріляю. Добре, що нагадала. Тримай. Ідіть, бережи дівчинку. Ідіть! Я хочу залишитися з тобою. Не розумієш? З тобою залишитися. Ти мені заважатимеш. Ти заважатимеш. Іди, іди! Іди!
Ну, Светлану Ивановну. Ты еще тут? Отже, я заважаю. Отже, я тобі знову заважаю. Я тобі завжди заважаю. І коли ти навчишся, і тут, і... Ти не людина, Єгоров. Ти живий статут. Ми ніколи не будемо разом, чуєш? Ніколи. Наші подальші дії, товаришу лейтенант? Прикриватимете мене, товаришу прапорщик. Угу. А це доведеться залишити. Є залишити. А з цим не можна? Товаришу прапорщик! Зрозумів. Зрозумів. Ось. Трофейні. А гроші я там залишив, де товару на мільйон. Ми ж все одно їх не віддамо. Не віддамо. Ну... А гранати доведеться залишити. Єсть, залишити. Стріляти у крайньому разі. Так. І лише по ногах. Єсть. Хлопці свою роботу знають. Наші гранатомети кулеметник. Питання є? Питань нема. Є питання. Обстріл припинився? Шураві! Ми не хочемо крові! Ми візьмемо своє і уйдемо! Віддайте нам наше! Відпустіть пленних! І ми не тронемо нікого! Ждемо ваших пропозицій тільки 3 хвилини! Нам терять нечого! 3 хвилини! 3 хвилини. Встигнемо? Мусимо. Время закончилось! Мы вас предупреждали! Лежать! Иди двигаться! Кажуть, не зброя ближнього бою. За мною боржок. Завинив. Перестарався з цим. Накаже, був тільки по ногах. Усе, вперед. Лежати, ані руш. Зброю в бік, руки за голову. Вертоліт, товаришу сержант, вертоліт. Вертоліт, чуєте?
Лежати! Лежати! Зброю в бік! Руки за голову! Ані руш! Он він, он! Добрый день. Здравствуй. А-а-а! Тетя Света! Тетя Света! Стоят! Всем стоят! Оружие! Оружие на землю! А то я ее убью! Я не шучу! Оружие! Оружие на землю! Ну, кому я говорю? Відставити, капітан. Я підполковник прикордонних військ СРСР. Оголошую вас затриманим за порушення державного кордону. Негайно звільніть дитину і здайте зброю. Не погіршуйте свого становища. Здайте зброю. Ну? Звільніть дівчинку. І здайте зброю. Давайте, давайте. Слав. Зірмула голоса. На Бога, не рухайтеся. Ви поранені. Ні, це серце. У мене буває. Тетя Света! Вставай. Пойдешь со мной. С девочкой. На этом деле мы большие деньги потеряли. Но кое-что я за тебя получу. Белая женщина у нас в цене. Ну, вставай! А? Єгоров! Єгоров! О, Боже, що сталося? Як же так сталося? О, Боже, я ще й винна! Я ж його просила, що він мене залишив собою! Я б його прикрила! Це я в усьому винна! О, Боже! О, Боже! Як же так могло трапитися? Це я в усьому винна! Обережно, хлопчики, обережно! Ось так, обережно. Не помирай. Не помирай, Єгоро! Єгоро! Єгоро, чуєш?
Обов'язково разом, чуєш? На все життя! На все життя, Єгоров! На все життя. Чуєш?